Уже готується до весняної частини сезону футбольний клуб «Суми». Поки основні гравці команди насолоджуються останніми днями зимового відпочинку, потенційні новачки команди зібралися в обласному центрі. Тренерський штаб наразі вивчає їх можливості. І з останніми новинами з тренування команди сьогодні повернувся Дмитро Шпірко. Поки вони розчищали територію від снігу, на головному полі тривало тренування. По зеленому штучному газону бігали, радше ковзали ті, хто хоче потрапити до ПФК «Суми» – гравці, які перебувають на перегляді. Він пильно стежив за кожним і час від часу підказував. Юрій Ярошенко зараз шукає підсилення звідусіль. Крил, ну чувствуєш момент, є, зарвісь туди! Тренер звертався до лідера сумської «Барси» Кирила Процишина. Високий центральний захисник хоче зробити крок із другої ліги до першої. І навіть погода не стає на заваді. Сьогодні трохи потепліло, вже якби, ну, дощ, якби, по ходу, були, лужа. І ж воно тяжелі, тому що таке відчуття, що кожна нога по кілограму, знаєте, від води. Воно тяжелі, усталість, звісно. Повноцінним трансфером це не назвеш, але таке підсилення варте уваги. До тренерського штабу Ярошенка увійшов екс-гравець «Нафтовика» і ПФК «Суми» Богдан Єсип. Кращий форвард першої ліги в історії і досі перебуває у непоганій фізичній формі. Ну, ви готові, якщо треба вийти на поле? Якщо треба, звісно, готовий. Та в «Сумах» продовжують робити ставку на молодь. Такі реалії, каже Юрій Ярошенко. Зараз переглядають кількох гравців «Барси», вихованців маріупольського футболу, загалом тих, для кого «Суми» можуть стати квитком у великий футбол. Ми більше акцентовані на свободних агентів і, мабуть, все-таки на молодіж. Чому? Тому що фінанси клубу, нашого клубу, вони, в общем-то, не дають, знаєте, такого, я маю в виду, життєвого толчка. Тут треба розуміти, що футболіст має в своєму розвитті сам собі дати толчок. Ми, в общем-то, той клуб, який може дійсно в цьому плані йому допомогти. Потенційних новачків тренерський штаб буде дивитися до кінця січня. Цей збір завершиться контрольною грою із Охтирським «Нафтовиком». А 1 лютого з відпустки вийдуть основні гравці ПФК «Суми». А от щодо місця проведення тренувальних зборів у клубі обіцяють визначитися вже найближчими днями. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.